ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять учасників бойових дій в Афганістані та на території інших країн. 15 лютого – особливий день для воїнів-інтернаціоналістів. Цей день проголошений днем, коли закінчилась нарешті афганська війна. Кажуть, що час – то найкращі ліки. Але минають роки, а пам'ять вперто повертає усіх нас назад. Ніхто та ніщо не має бути забути. Ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять тих, хто поліг на афганській землі, свято вірячи, що виконує інтернаціональний обов'язок. Ми не маємо права забути українців, які взяли участь у тій війні, були поранені або пропали безвісти. Адже це і наша історія також. Історія, яка повинна навчити нас, щоб наша молода держава не робила старих помилок. Щоб ми завжди пам'ятали, що найвища цінність на землі – то людське життя. Шановні афганці, наші побратими, які воювали в той час зі мною на чужій території. Звісно, що війна – це горе для людства, це горе для нас, це горе для матерів, батьків, дітей, яких ми мали, які ми самі були дітьми ще, от так, в ту пору. Мені довелося заходити в Афганістан разом з дивізією із Душанбе, яка була піднята 25 грудня по тривозі, як і всі військові частини, які заходили в Афганістан. Всі без винятку розуміли про те, що ми йдемо для народу, для того, щоб там не відбулося те, що було. Я особисто так полагав, що ми йдемо захищати афганський народ і захищати рубежі, південні рубежі нашої країни, тоді великої держави. Дуже багато горя пройшло, дуже багато людей, наших побратимів загинуло, ранених, поранених і так далі. Я був у Кундузі, коли оттуда щоденно уходили груз 200, і ми провожали його на нашу територію. Це зі слізами на очах все відбувалось. Втрати великі, але зараз іще більше втрати за свою батьківщину. Горе нам прийшлось на наш вік, горе так, тому що я особисто от пізнав це завдяки трьох війн, Великої вітчизняної війни, я народжений от, в той час, коли ще мені було 6 місяців, а почалась війна. Афганська війна, де я приймав участь. А також зараз ми спостерігаємо, як наші побратими захищають нашу батьківщину від нашого ворога.